Всім доброго дня, шановна спільнота. І моя доповідь буде трохи відрізнятися від доповіді шановних спікерів попередніх, тому що я буду звертати увагу на більш практичні та матеріальні аспекти, які стосуються історико-культурної спадщини. Попередні спікери достатньо глибоко зачепили історію та культурну спадщину міста Дніпро. Але на теренах Дніпропетровської області ми з вами знайдемо чимало об'єктів, що можуть викликати зацікавленість і не тільки науковців, а й пересічних громадян і туристів. Протягом останніх 8 років учасники громадської організації «Дивна Україна», я в тому числі, як волонтери, в рамках нашого клубу вихідного дня «Дивна Україна», ми проводили дослідження території громад Дніпропетровської області на предмет туристичної привабливості. І що я хочу сказати, що наразі архітектурні історичні пам'ятки Дніпропетровщини знаходяться в своїй більшості в занепаді, і ресурсів, як правило, на їх утримання завжди не вистачає. Ну, це зрозуміло. І тому сьогодні існує дуже гостро, існує така проблема, що роль історико-культурної спадщини в розвитку конкретних територій часто недооцінюється, а існуючий потенціал зовсім не використовується. Відсутність ефективної регіональної та місцевої політики призводить до того, що багато архітектурних об'єктів, як я вже казала, знаходяться в занедбаному стані. Відсутня інфраструктура, інформаційно-промоційна складова та конкретне бачення шляхів залучення інвестицій у туристичну сферу. Але вихід є. Є в пріоритеті нашої держави розроблена стратегія розвитку туризму на 2021-2027 роки. І до неї якраз нам треба долучатися. І ось я в своїй доповіді я хочу сказати, що туризм та історико-культурна спадщина мають бути пов'язані між собою міцним ланцюгом. І ресурси історико-культурної спадщини – це підґрунтя розвитку багатьох галузей економіки, і основою якої є туризм. Ну, визначення туризму, я думаю, ви всі знаєте, офіційне визначення. Це тимчасовий виїзд особи з місця постійного проживання із оздоровчою пізнавальною. Якраз наша тема – це пізнавальна місія. І туризм проявляється як форма суспільного споживання специфічних благ, послуг та товарів. Ну, а історико-культурна спадщина, ми про неї вже сьогодні говорили, і саме і може надавати оці послуги пізнавальні, і навіть даже десь і в таких місцях історико-культурних вони ще іноді називаються і являються місцями сили, можуть бути проводитись і рекреаційні заходи. І оскільки я хочу звернути увагу на історико-культурну спадщину області, не тільки міста Дніпро, це я хочу звернути увагу на сільський туризм, який у всьому світі розповсюджений як рекреаційний відпочинок. І що до цього я хочу сказати? Зараз на цьому заході присутні фахівці-науковці. Ви готуєте нових фахівців для розбудови України, для її відновлення. І мені б хотілося, щоб ви якомога більше залучали своїх студентів до практичних дій. Ми наразі в рамках своєї громадської організації створили хаб
з розвитку підприємництва в сільських громадах, а саме для підприємництва наше направлено на туристичну галузь, на рекреаційний туризм. І хотілося, щоб до цього залучалися і студенти. Наприклад, студенти будівельної академії могли б пропонувати громадам проекти з побудови таких сільських гостинних садиб, як інфраструктури, як можна облагородити, да, благоустрій, зробити історичної спадщини, щоб вона була цікавою для відвідування туристів і зручною. І цим ми повинні з вами зараз займатися. У нас повинно з вами створитися такий ком'юніті науковців, громадськості і влади, і доносити цю інформацію, ці можливості, які на сьогодні відкриваються перед нами усіма. І теж приклади ком'юніті, да, такого співробітництва. Я хочу сказати про те, що, от, наприклад, ми, коли досліджували територію нашої області на придаток, да, для розвитку туризму, то ми стикнулися, наприклад, з такою цікавинкою, як в громаді Чернеччина, територіальній громаді, колись був козацький монастир, такий же ж монастир, який знаходиться козацький біля міста Новомосковськ. І ми спілкувалися з місцевими краєзнавцями, ми долучили до цього, запросили і познайомили з громадою, із цими якраз людьми, дослідниками місцевими, науковців з історичного музею. І наскільки я знаю, вже в цьому році будуть проводитися у серпні велике дослідження саме цього місця. А ви розумієте, що це несе за собою такі наслідки, як розвиток цієї території через туризм. І це, ну, велике значення знахідки, це історично-культурна спадщина наша, і вона веде за собою економічні знахідки. А, наприклад, у Харківській області до війни студенти і розробили такий об'єкт, де об'єднали велич природи і людські такі дослідження і вміння. Да? Вони створили таке місце, де архітектурне, де поєднали архітектурну форму і створили особливий такий акустичний ефект, де навіть шепіт або потріскування гілок можна почути на відстані 60 метрів. Тобто у нас з вами велике поле для діяльності. Ну і ще раз я б хотіла, щоб ми з вами об'єднувалися, якомога більше залучали до активності громади області. У вас є велика експертиза, да? У вас є знання, у вас є навички. І ми б таким чином впливали на розвиток і відбудову економіки України. Дякую за увагу. Якщо є питання, з задоволенням відповім.